Всім привіт! Ми раді вітати вас на каналі. Це вже друга частина нашої подорожі островом Крит. І якщо ви не бачили першу частину, обов'язково подивіться її. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Там ми показали, як прилетіли на острів, орендували машину, відвідали атмосферне історичне місто Хання і, звісно, показали один з найкрасивіших пляжів світу – Балос Біч. Попереду нові локації, ще більше краси та вражаючих краєвидів. Поїхали! Цей випуск ми розпочинаємо з нашого найулюбленішого пляжу на всьому острові Крит – Паласарна Біч. На нашу думку, це найтоповіший пляж острова. Сюди просто дістатися. Пляж має широку берегову лінію, навколо красиві гори, а вода тут кришталево чиста і неймовірного кольору. Нам пощастило, що саме тоді були величезні хвилі, тому купатися було дуже весело. Тут такі красиві гори, які підносяться над берегом, і це додає мальовничого пейзажу. Ми приїхали сюди машиною, паркування коштувало 6 євро за цілий день. Від стоянки було йти 10 хвилин. Сам пляж безкоштовний, є велика зона, де можна розкласти зі своєю парасолькою, але також є зона з лежаками. І ціни там варіюються від 80 євро за 2 лежаки у першому ряді до 20 євро в останньому. Нам прийшлося взяти лежаки, тому що парасольки у нас не було, а спектися на раків також не було бажання. Тож ми обрали середній варіант за 40 євро за 2 лежаки. Це мокре мавпенятко Олеся сидить, намагається відігрітись. Ти що, замерзла, дорогуша? Ну що я зроблю, що я така мерзлячка? Після купання ми пообідали в закладі прямо на пляжі, але відверто не рекомендуємо. Я замовила тунця і він був зіпсований, ніби промитий якимось оцетом, тож краще обирайте тільки перевірені місця і обов'язково дивіться відгуки. Після цього ж ми вирішили заселятися в готель, який був усього за 10 хвилинок їзди від цього пляжу. Відразу така ванна кімната, подивіться, як вона так. І ось така ванна. Велика, простора, ліньовий душ, такий, як я люблю, все чистенько. Нам також залишили косметики. Переходимо тут. Тут велика шафа. І можна сховати валізи свої, великі, в кого є. Ми сюди положимо свій валіз. З цієї сторони у нас можна повісити речі, шухлядки, рушнички. А тут спальня, ось таке велике, красиве ліжко, вітряк. Ми переміщаємося в кухонний куточок. Дивіться, є все, що необхідно. Посуд, келихи, чайничок. Бомбка, що мені дуже подобається, вирішила нова, запакована. Такі ці дуже прикольні. Навіть плиточка маленька є. В шапках. Ага, тут вентилятор. Витяжка. О, дивіться, яке прикольне. Ця технологія, подивіться. Хоп, і кришечка відкривається. Ви ще таке десь бачили? Хоп, закривається, хоп, відкривається. Блін, оце реально крута тема. Клас. Ага, і тут лежить, щоб посуд сушити, якщо буде, щоб достати його, розложити. А, і тут, ого, такий великий холодильничок. Ну, бачите, що ти щось плануєш готувати. І по стандарту 2 водички. Такий класний диванчик, щоб собі можна чилити на розслабоні. Столик в тому куточку. Тут що поїсти. А ось тут балкон з таким морським краєвидом. Запрошую. Дуже класно, що є ось така сушарка велика. Я це зацінила, тому що не в кожному готелі є вона. Відпочивши у номері та набравшись сил, увечері ми знову повернулись на пляж. Ми купалися і просто насолоджувались моментом. Знаєте, одного дня в цьому місці нам було занадто мало. Тож наша рекомендація, як мінімум, приїжджайте на 2 дні. А потім сонечко почало сідати. І в таких золотистих промінчиках сонця. сонця ми поверталися в наш номер.
А там на нас чекав справжній подарунок, неймовірний захід сонця. Ми спіймали його просто з балкончика наших апартментів. Лише подивіться на цю красу. На вечерю ми вирушили до сусіднього селища, у один знаменитий ресторан. Столики тут не можна забронювати, працює жива черга. Тож ми записалися і почекали десь півгодини у затишній зоні на дворі, допоки дійшла черга до нас. Що мене вразило, то це меню цього закладу, тому що воно було у формі газети. На першій шпальті ви можете прочитати все про історію ресторану та його філософію, що все від овочів до оливкової олії надходить з власної ферми та саду. А коли розгортаєш газету, то там вже справжнє меню з різними традиційними грецькими стравами. Тут подають страви на таких металевих тарілочках, а від закладу нам принесли комплімент, пляшечку води, місцеву горілочку, а також до неї закусочку, свіжі нарізані овочі в баночці. Таку традиційну грецьку запіканку замовив Богдан, а я обрала їхню домашню пасту. І так, ми вже збираємося. Зараз Богдан вже поніс одну партію речей. І будемо вирушати. Ця квартирка така класна, цей номер. Дуже крутий, так мені сподобався, але найбільше мені сподобався цей краєвид. Там, отам, просто неймовірно крутий пляж. Ми так круто вчора там поплавали з такими волнами великими. Деякі люди навіть серфали. Це було дуже круто. Тут до мене повернувся Богдан. Що ти скажеш, як тобі цей номер? Чудесно. Я хочу розповісти трошки про наболівше. Я вчора знімав на відео. Той красивий На пляж, дрон. що я вам тільки Да. що показувала. Да. Старався. У мене зв'язок пропадав на дрону, я думав, що йому капець вже, амінь. Я виложив це відео в інстаграмі і тільки 18 переглядів і 0 лайків. Чи воно того варте? Воно Хто його знає? Але Богдан, твоє відео це мистецтво. А на жаль, митці не завжди доцінені під час своїх діянь, під час свого життєвого циклу. Добре, умахую. Зараз. І ще дуже класний посуд. О, дивіться. Такі тарілочки, вони такі якісні. Такі різні мисочки, вони настільки круті. Хороші бокали, стакани такі добротні. Ну, коротше, дуже класно. І тут навіть умивальник. Ну, воно просто мокре, бо я тут мила посуд Франке. А це вам? Це дуже хороша фірма. Хто знає, той знає. Оця плиточка теж, будь ласка. Франке. Все чистеньке, все гарненьке. Подивіться на ці чашечки. Ну це просто, це естетична якась насолода. І вони такі якісні. Взагалі ця кухня, так ввечері ми вчора сіли, підсвіточку включили. Ну блін, ну пісня. Такий краєвид в тебе з вікна. І так круто, ми включали оцей вентилятор. І навіть не потребували включати кондиціонер, бо він настільки мощний. Це набагато краще включати вентилятор, а не кондиціонер. І такий прохолодок, у нас було відкрите вікно, просто круто. І ще що хотіла вам показати. Якщо хочеш собі, не знаю, сонце пече, наприклад, вчора в обід ми собі закривали жалюзі. Оп, і сонечка нема, і нічого тобі не напікає. Класна опція. І тепер наверх. Наостанок ще раз насолоджуємося цим краєвидом і вирушаємо далі.
Тож ми прямуємо до одного з найпопулярніших пляжів острова Крит. Що це за пляж, побачите вже зовсім скоро. Дороги ж на острові звивисті, з несподіваними поворотами, красивими краєвидами. Крит – найбільший острів Греції. Тут живе близько 600 тисяч людей. І класно, що він має не тільки красиве море, а ще й величні гори. А ще саме тут, на Криті, за легендою народився сам Зевс. Тож можна сказати, що цей острів – справжній центр грецької міфології. Пані та панове, перед вашими очима один з найвідоміших пляжів Крита – Елефанісій. Його особливість у тому, що пісок тут має легкий рожевий відтінок, який утворився завдяки дрібним мушлям та коралам. Але ця рожевість проявляється по-різному. Інколи вона більш виразна, а інколи менш. Все залежить від світла. Побачивши усю цю красу з дрона, ми швиденько залишили машину на найближчому паркінгу. Він коштував 4 євро за день, а сама ж дорога до пляжу зайняла ще хвилинок 15. Коли ми опинились на пляжу, то розчарувались. Людей тут було дуже багато. Дивіться самі. Реально, ніде яблуку впасти. Такі популярні туристичні місця варто приїздити якомога раніше. Тож не повторюйте нашої помилки, бо ми приїхали сюди десь опівдні. Хоча треба віддати належне, сам пляж красивий, а вода тут неймовірна, прозора, чиста, такого гарного лазурного кольору. Через те, що тут було супер людяно, ми не затримались на пляжі надовго. Скупнулись і вирушаємо далі, вглиб південного узбережжя у більш віддалену частину острова. Дорога сюди особлива, звивиста між скелями та обривами. Якщо захід Крита – це більш туристичний регіон із найпопулярнішими пляжами, то південь – це зовсім інша історія. Він дикий, спокійніший, тут значно менше людей. Навіть клімат відрізняється. Вважається, що південь спекотніший і сухіший, адже він ближче до Африки, але ми цього особливо не відчули. Через гори та постійні вітри спека тут здавалась набагато м'якшою. Наприклад, у Геракліні на півночі острова нам було спекотніше. Швидесенький обід, у Богдана був кебаб, у мене рол з фалафелем і, звісно, грецький салат. А на десерт було морозиво. Я взяла кокосове, Богдан взяв з вишнею. Моє кокосове, звичайно ж, було набагато смачніше. Зараз ми їдемо на нову локацію, там, де ми колись були 2 роки тому. Богдан вже відкрив люк, дивіться, який він класний. І ми будемо вирушати в дорогу. Я бачу, я сьогодні припеклася. Буду раки, не бураки. Богдан, Богданові, в принципі, і не треба було захарати, але ти, Богдан, ще трошки захворів, то ти... він похожий на місних. Його всі сприймають як місного, до нього підходять зразу. Як це там? Капібара. Калімера. Богдан не бум-бум. Калімера. Це єдине, що ми знаємо по грецькій мові. Так, Богдан, в Турції він похожий на турка, в Греції він похожий на грека, а в Еміратах він буде похожий на цього шейха. Прямуємо ми у напрямку селища Хорас Факіон. Дорога сюди нелегка, звивиста серед гір та урвищ. Це одна з найвражаючих серпантинних доріг на острові. Вузька, вирізана прямо в скелях, з крутими поворотами. Але саме завдяки цьому вона така видовищна. Тут відкриваються фантастичні краєвиди на море та ущелини. Ми потрапляємо в регіон Свакія, один з найвіддаленіших на всьому Криті. Завдяки гірським масивам він довгий час залишався неприступним для завойовників, а місцеві жителі здавна славились своєю відвагою та незалежністю. Тут народжувались критські повстанці, і навіть турки остерігались заходити в ці райони. Їдучи цією дорогою, відчуваєш, ніби відкриваєш зовсім інший Крит. Дикий, автентичний, справжній. А ще гори тут спускаються просто до моря, створюючи особливо унікальний пейзаж. Welcome до наших величезних апартаментів. Ми зупиняємося тут в цьому готелі вже другий раз. І в нас була раніше кімната навпроти 2 роки тому з видом на море. Вона була супер сучасна, супер комфортна, супер класна.
Але, на жаль, вона не була доступна, щоб виняти її зараз. І ми виняли інший номер. Він старіший, не такий крутий, на більше людей, десь на людини 4. Але ми вам покажемо. Все рівно, все чистенько, прибрано, нормально, може бути. Але вид, звичайно, у нас також вже не на море, зараз я вам покажу який. І так, розпочинаємо з того, що ми заходимо. І тут є така кухня в доступі. Нам є морозилка. І нам дали дуже гостинна пані, дала нам до вибору морозиво. Я не хотіла брати, бо ми тільки що їли ж морозиво. Але от я взяла одне. Бачите? Ми тільки одненьке взяли, хоча нам предлагали два. Присмокталася резинка. Холодильник великий. Дивіться, дали нам навіть сік. До пиття Богдан нам ж такого не давали. Водичка і пані дала нам пиво. Хоча я казала, що не потрібно туди-сюди, бо ми не дуже п'ємо. Дивіться, оце я розумію самі. Тут є кава, чай, все, що треба, цукор. Навіть можна курку запекти, хто захоче. Чи якогось омару, ми ж на морі. Умивальник такий робочий куточок, тут я не буду мати діла, я ж на відпочинку. Тут переходимо, ось така кімнатка, такий зал. Ще зразу запрошую вас ось тут, при вході в нас є ще одна ванна кімната, це номер 1. Такий ось душ. Умивальничок туди, сюди, все дуже просторо. Дуже велико. Добре, переходимо далі. Далі пішов в програмі у нас балкон. Запрошую вас. Не з видом на море, але з видом на камінь. Гарненька квіточка. І тут вже залу ми переходимо у спальню. Це головна спальня кімната з власною також ванною кімнатою, таке ліжко. Один рушничок я вже взяла, щоб помити руки. Ще один телевізор, шановні. Це вам не хухри-мухри. Другий телевізор. Власна шафа. І ще одна ванна кімната, а точніше душова. Ну і все, отакий ремонтур. Ми живемо там, є душ, щоб помитися, столики. Так виглядає сам готель, в якому ми зупинилися. Богдан жовтою торбинкою тіліпає. Ми приїхали вже після заходу сонця. Зараз підемо покупаємося, потім підемо в номер, помиємося і підемо відпочивати. Тому що день сьогодні також був такий виснажливий, багато ми їхали, острів великий. О, яка тут водичка класна. Ви бачите цю блакитність. І так, ми вже другий день у цьому місті. Сонечко підіймається, бо ми між горами, то воно тут і рано сідає, і пізно встає. Йдемо на пляж. Я хочу скупатися і будемо їхати далі. Вранці ми знову спустилися на пляж Іллінес, що розташований прямо біля нашого готелю. Це невеликий, затишний пляж, схований між скель. Оскільки ми прийшли рано, тут майже нікого не було. Лише одна жіночка та пес. Це була така насолода, тиша та спокій. Море тут неймовірно чисте і прозоре, такого красивого блакитного кольору. А якщо ви бажаєте дослідити навколишні морські печери, то на пляжу можна орендувати каяк. Цей дружок чуть дрона не з'їв. Жорсткий типу. Коли Богдан хотів посадити дрона, песик різко підбіг і почав гавкати. Тоді Богдан зробив екстремальну посадку прямо на парасольку, і таким чином нам вдалося забрати дрона, і всі залишились цілі та неушкоджені. Тут, звичайно, водичка красива, але те, що
камінчики боляче заходити. Треба мати спеціальні тапочки для цього всього діла. Добрий раночок, ми вже будемо снідати. В мене тут такий омлет з картопелькою, з сиром фета, Богдана з беконом та сиром, холодна кава, в мене водичка, сухарики і такий красивий краєвид. Що ж, ми вирушаємо далі, і сьогодні за планом у нас Превелі, пальмовий ліс. Дорога туди зайняла нам близько 1,5 години, але час пролетів дуже швидко, адже вона була неймовірно мальовнича. З кожним поворотом відкривали все й нові й нові пейзажі на гори. Це було так красиво. Взагалі, південне узбережжя Крита вважається овочевим садом острова. Тут безліч теплиць та ферм. Завдяки сприятливому клімату вирожаються помідори, огірки і навіть банани. Збирають майже цілий рік. Ми їхали через гірські селища та невеличкі містечка. Вулички та місцями були настільки вузькі, що нам доводилось розминатися з іншими водіями. Ці місця відомі ще й тим, що мешканці славляться своїм довголіттям. Критяни входять до числа найбільш довгоживучих народів у Європі. Вважається, що секрет у їхньому способі життя. Вони їдять багато свіжих овочів, фруктів, морепродуктів та, звісно, оливкову олію, яка є основою їхнього раціону. Важливим є й те, що вони ведуть спокійне, розмірене життя серед гір і моря, без зайвої метушні. Також ми відчули, як змінювалася температура, коли ми піднімалися у гори. Вона могла падати на кілька градусів, іноді навіть на 5. Це дуже відчутно, особливо після спекотного узбережжя. Коли ми вже прибули на місце, перше, що зробила Олеся на паркінгу, це взяла щастити свої ікла. Ну так, бо після сніданку я цього не встигла зробити. До речі, за цей паркінг ми заплатили 3 євро за цілий день. Перед нами відкривається вид на Превелі Пальм Біч з його знаменитим пальмовим лісом. Щоб дістатись туди, нам знадобилось близько 15 хвилин спуску з паркінгу. Спускатись було відносно легко, але вітер був дуже сильний. Це місце справді унікальне, і зараз ми наближаємося до одного з топових куточків Криту. І ось, власне, перед нами знаменитий Превелі пальмовий ліс. Це не штучна посадка, роща виникла природним шляхом. Тут Богдан ще роздумує, чи запускати нам дрон, але вітер був настільки сильний, що, на жаль, це було неможливим. Тож ми відразу вирішили у прогулянку серед цих красивих пальм. Тут росте рідкісний вид критська фінікова пальма, яка зустрічається лише на Криті та кількох інших островах. Особливість у тому, що це друга за величиною пальмова роща у всій Європі. У серпні 2010 року майже весь ліс згорів під час великої пожежі, але диво в тому, що вже наступної весни більшість пальм знову відновилась завдяки своїй стійкості. Тепер Превелі вважають символом відродження. Цей ліс росте біля річки Курталіотіс, яка протікає через ущелину і впадає прямо в море. Вода тут прісна, і саме вона створює ідеальні умови для пальм. Це місце схоже на оазис. Місцеві жителі кажуть, що тут відчувається особлива атмосфера. Злиття скель, річки, пальм і моря дарує відчуття гармонії та спокою. Богдане. Тож Превелі – це особливе місце, тому що з одного боку тут пляж, а з іншого справжні джунглі. Було дуже класно у цьому місці прогулятись. Дорога назад до паркінгу зайняла в нас вже більше часу. По цих сходинках ми підіймалися десь хвилин 20-25. Потім ми дізналися, що за цією невеликою скалею є безкоштовний паркінг, і звідти веде стежка прямо до пляжу. Тож, якщо ви хочете уникнути зайвого хайкінгу по сходинках під спекотним сонцем, беріть цей варіант собі на замітку. Далі ми продовжуємо нашу мандрівку островом. Наступним пунктом нашої зупинки з ночівлею буде Агія Галіні. Дорога від пальмового лісу туди зайняла нам годину часу. Це чарівне рибальське містечко, яке сьогодні приваблює туристів з усього світу, але більше про нього ми розповімо згодом. Заходьте. Це наш рум-тур. Така от спальня. Велике просторе ліжко. Мені подобається, що я знову вітряк. Ми це зацінили. Тут така
такий столик, щоб собі там збиратися, кофійок, чайок, всі діла, шафа. О, одна велика бутилка, вони вже не церемонились на дві, дбають про екологію. Це добре. І дивіться, які класні двері, мені подобається, що вони підходять під вітряк. Та оці елементи, дивіться, чаєчки, дуже милі. І запрошуємо вас у ванну кімнату. Все дуже мило, все дуже гарно. Подивіться, яка красива ця плитка. І нам тут також, що це таке зубні щітки. Так, Dental Kit. Це перший готель, де нам запропонували зубні щітки. Вау, це що таке? Це що таке? Давайте подивимося, мило. Body Milk. Це для тіла, молочко для тіла. Дуже круто. Це що таке? Shower cap, шапочка для душа. Це рожевеньке. Гарне. Дивіться, пилочка, спонжик і дві ушні палички. Як вам таке? І дуже круто. Це мені подобається, я це зацінила. Дуже класно, це душ прозорий, там ще, будь ласка, гель для душа, все. Продезінфікований туалет. Все, і дивіться, як вони красиву табличку все зробили. Бачите? В усіх інших готелях там була така просто нестандартна табличка, а це така отакова. Це рушнички нам ще для басейну привезли. Ми вже увімкнули вітряка. І, до речі, хочу відмітити, що тут це перший готель, який спеціально охолодив нам кімнату до нашого приїзду. Тобто ми зайшли у кімнату, і тут вже було дуже приємно, прохолодно і класно. А ти завжди заходиш і так, знаєте, жарко, включаєш кондиціонер, щоб він охолодився, а це ми завчасно увімкнули нам кондиціонер. Я вже його вимкнула, тому що ми відкрили двері, включили вітряк, і поки нам цього буде достатньо. Це дуже мило, класний номерок. То ми все з Кумбрії. Тяжка дорога з серпантинами, да? Викидає його з трусів. Знаєте, що означає вираз викинути з трусів? Це коли людина просто засинає. Засинає, вирубується і все. Дуже втомлена, да, і вона засинає. Яку виробило в сон. Да, це означає викинуло з трусів. То от Богдан вже починає викидати. Богдан, що таке? Притримай їх трохи. Агія Галіні – це невеличке прибережне містечко на південному узбережжі Крита. Воно відоме своїм затишним портом, крутими схилами з будиночками та особливою атмосферою старого рибальського селища. І так ми йдемо, будемо розшукувати обід собі. Хочемо смачненько пообідати, будемо гуляти, будемо насолоджуватися, відпочивати. Дивіться, яке красиве, гарненьке містечко, атмосферне. Такі ось вулички. Ай, де вуличка. Гуляючи тут, одразу відчуваєш унікальний вайб. Колись це було маленьке рибацьке село, а сьогодні одне з найзатишніших міст на південному узбережжі Крита. Сюди приїжджають за романтикою, спокоєм та автентичністю. У місті багато таверн з традиційною критською кухнею, маленьких магазинчиків та галерей. А місцеві жителі кажуть, що саме тут одні з найгарніших заходів сонця на півдні острова. Будемо вечеряти, звісно, грецький салат, такий красивий краєвид. Богдан тут вже закусує. Таким хлібчиком нам принесли. Це такий подарунок від закладу. Це паста з оливок і сиром фетою. Дуже смачна, я вперше її спробувала і мені дуже сподобалось. Я замовила тунця, Богдан замовив креветки. Колись 2 роки тому ми були в цьому закладі і ми були дуже ним задоволені. Тут надзвичайно смачно. Чекаємо на наші основні страви і будемо насолоджуватися. Богданове блюдо з креветками. І мій стейк з тунчика. Тут я вже доїдаю свою грецьку салату. Будемо куштувати. Ну давай, Богдан, куштуй і скажи нам свою думку. Угу. Як тобі креветка середземноморська? Хороша з чесночком. Так, як ти любиш. Да. Да. Яка це ніжність? Це просто ніжність. Попробуй, Богдан.
Це божественно вкусно. Це нам принесли від хати, від ресторану. Від ресторану. А це ми замовили пахлаву. Я вже тут скуштувала, тому не дивіться, вона була дуже красива. І ще принесли ось таку тільки що Водочки. водочку на кактусі. Богдан, будеш це якраз піднімеш градус. Це вже типа на коня. Це вже все. Богдан каже, що цей сирник надзвичайно смачний. Боже, це щось надзвичайне, воно просто тає в роті. Він вкритий пелюсточкою з французького тіста. Це надзвичайно смачно, просто надзвичайно. Це, напевно, сирник з манною крупою, настільки він легкий, класний, я б таке могла їсти кожного дня. Причому, що я не фанат манки. Я взагалі манку не люблю. Просто 100 з 10. Я такого не очікувала. Це круто. Тепер їм пахлаву. Це ми замовили вже. Вона дуже смачна, але вона така потужна. Ти їсиш, і ти неї чувствуєш, що знайдеться. Якщо сирничок, той десерт. Він настільки легкий, настільки класний. Це таке чувствується, але також неймовірно смачно. З горішками. Ням-ням. Це при чому, що я пахлаву також не дуже люблю. Але ця пахлава дуже смачна. Це чудесно. Божественно смачно. Це прелість. Це ніжність. Ніжність. Ось такий сирник, два шматочки. Якщо з'єднати їх, це буде один такий сочний, хороший шматок сирника від закладу. Також нам принесли по почти кожному горілочка з кактуса від закладу. І також нам принесли хлібчик, як закуску на самий початок, з такою пастою спеціальною місцевою, з битими олівками і сиром фетою. Ну це надзвичайно приємно. Подивіться на Богданове лице. Довольний щур. Я така задоволена. Це найкращий заклад, поки за весь наш відпочинок, де ми тільки їли. І 2 роки тому ми також тут їли і нам надзвичайно сподобалось. Ми однозначно з Богданом рекомендуємо це місце. Тут надзвичайна кухня і дуже привітні люди. Рекомендуємо. Цей заклад best of the best. За цей надзвичайно смачний обід слеш вечерю, тому що ми вже вечеряти не будемо. Зараз 6:30. Ми заплатили 61 євро. І залишили ще 6 євро чайових. Після смак цієї вечері. Боже, це чудесно. І я просто отримала 100 джоулів насолоди. Неймовірно, що я вже давно такого не чула. Каже Богдан, нічого не приносило нам такої насолоди. Ну, давно вже такого не було. А це про... Ні, не 100, 1000 джоулів насолоди. Калімера. Це означає добрий день чи добрий ранок. Добрий ранок. І добрий ранок, і добрий день. Евхариста. Каріста, це дякую. Thank you. В цьому закладі, що ми сиділи, то в них була застелена така салфеточка, і там було написано різні фрази англійською і як це буде грецькою. То ми трошки підучили з Богданом. Дуже класна тема. Містечко має навіть невеликий амфітеатр, а за легендою, саме в районі Агії Галіні античний герой Дедал утік від царя Міноса, вирушивши звідси у свій знаменитий політ разом з Ікаром. Тому це містечко іноді називають портом Дедала. Дивіться, а це дерево, на якому ростуть гранати. Клас! А ось там, власне, ми сиділи та мали нашу пишну вечерю. А тут, як ви бачите, рибальські сіті сушаться біля човнів. Тож можна бути певними, що місцеві заклади мають регулярну поставку свіжої рибки та морепродуктів. Місто трохи нагадує навіть грецьке Монако, тому що коли йдеш на набережні, бачиш, як охайні білі будиночки піднімаються вгору схилами, утворюючи гарну картинку. Дивіться, який екстравагантний яскравий човен. Думаю, якби Олеся мала б якийсь, то це був її. Ось вона сидить довольна. Який він незвичний. Погляньте, навіть назву має кіс, тобто поцілунок. Ой, яка чудова велика пальма, схожа мені на величезного ананаса. Я б собі таку хотіла мати у саду.
Місцевий муркунчик, який він чудовий, подивіться тільки на нього. Особливість грецьких котиків є у їхній коротенькій шерсті, щоб їм не було жарко. Вона в них зовсім інша, не така густа, як у наших. Який він ніжний і сидить так смішно, наче сфінкс. Солоденький. Місто Агія Галіні залишило нам лише теплі і приємні спогади. Тут панує особлива грецька атмосфера, і сюди точно хочеться повернутись знову. Це я сижу, позаду наш номер, і ми маємо такий краєвид. Кайфово, так знаєте, сидіти. Просто насолода. А ще до мене прийшов друг. Зараз вам покажу його. Котик. То що ти будеш просто зі мною в компанії сидіти? Ну, давай посидимо. Захід сонця і ми з тобою вдвох. Буде класно. Калімера! Ми вже в дорозі, ми поснідали. В готелі, в якому ми були, там настільки класні були сніданки. Шведський стіл можна було вибрати. Було досить багато позицій. Десерти також були. Я там скуштувала неймовірно смачну оладку. Я ще таких смачних оладок в житті своєму не коштувала. Вона була така пухкенька, м'ягенька всередині, а зовні була така піджареною, такою хрумкою корочкою. Полита метком, ми її їли ще з абрикосовим варенням. Це було просто настільки смачно. Також були ще такі кульки Рафаело, але такі домашні кокосові, як то зроблені. Але найбільше мені сподобались оладки. Я така задоволена. Богдана, ти? Тож, такі оладки в мене колись в садочку були, тільки вони були такі більші. Тут малесенькі такі, а в мене тут і в садочку такі більші були. І я часами випрошував своїх сокамерників, хто не їв цю оладку, то я її з'їдав. Вони з джемом теж типу зверху поливалися якимось джемом, не пам'ятаю яким, але класні. Нам взагалі сподобалось дуже в цьому готелі. В басейні ми так і не поплавали, бо ми пішли на вечерю. Ми так смачно вчора поїли, ще прогулялися, прийшли в номер і нам хватило сил помитися і лягти відпочивати. Красиве містечко, таке грецьке, атмосферне. Але щодо пляжу там, то пляж там такий звичайний. Там не є якийсь такий, що море надзвичайного кольору чи ще там щось. Такий звичайний нормальний пляж. То ми там не купалися. Якось ми були дуже втомлені і замучені дорогою. Сьогодні ми вже їдемо в останній наш пункт нашої подорожі, на жаль. І там ми будемо вже ночувати 2 останніх ночі. Але перед цим ми вирушили на один із найвідоміших та найгарніших пляжів Криту. Дорога від Агія Галіні зайняла нам близько 2 годин, але вона зовсім не була нудною. Ми навіть кілька разів зупиняли, щоб просто насолодитись тією красою. Знайомтесь, це Волісма Біч. Тут водичка неймовірно бірюзового відтінку. На жаль, немає жодного такого паркінга, і ти можеш поставити машину тільки ось так на обочині. Власне, ось це наша комашка. Всі і ставлять ось так свої машини. Спуск до пляжу зайняв близько 10 хвилин. Сюди можна зійти або стежинкою, або сходинками з іншого боку. Волісма Біч – це один з найвідоміших і найкрасивіших пляжів Криту. Він регулярно потрапляє у список топових пляжів острова і славиться своїм світлим піском та прозорою чистою водичкою. Знаходиться він на північному сході Криту. Особливістю Волісма Біч є те, що один край пляжу повністю піщаний, а інший кам'янистий. Тож хід у море з одного боку м'який та комфортний, а з іншого вже більш камінчастий. Берегова лінія тут досить вузька, а місце надзвичайно популярне. Тому сюди потрібно приходити якомога раніше. Не повторюйте
повторюйте нашої помилки. Ми доїхали сюди лише у півдні. По-перше, це самий пік спеки, а по-друге, жодного вільного місця. Ні на піску, ні серед каміння, ні навіть серед лежаків. До речі, ціни на них тут варіюються від 4 євро за день і аж до 30. Але все вже було зайнято. Ми ледве знайшли вільне місце і приткнулися на великому камені на узвищі. Тож майте на увазі, людей тут справді дуже багато. Якщо ж хочете уникнути цього натовпу, то коли спускаєтесь доріжкою до пляжу, не звертайте на сам пляж, а йдіть прямо. Там відкривається невелика бухточка серед каміння. Людей там майже немає, і це ідеальне місце для снорклінгу та пірнання. Щоправда, вхід у воду не найзручніший, просто з величезного каміння. Але для тих, хто любить більш активний відпочинок, це класна альтернатива. Зі зручностей на пляжі є душі. Також тут пропонують різні розваги: катання на надувній таблетці або водні скутери. Тут ми з Богданом вперше в житті спробували джетські. 10 хвилин коштують 40 євро, 15 хвилин 60, а година, здається, трохи більше, ніж 100 євро. Ми обрали варіант за 15 хвилин, і це було неймовірно весело. На жаль, ми не засняли, як круто ми покатались, але емоцій вистачило з головою. Така швидкість, це було неймовірно. Підсумовуючи, Волісма Біч дуже красивий і чистий пляж, але він дуже людний. Тому нашим фаворитом на Криті все одно залишається Паласарня Біч. Він топчик. Час на обід. Як комплімент від закладу нам принесли ось такий кошик теплесенького хлібчика і 2 намазки до нього. Звісно, ми замовили ще грецький салат. Богданове блюдо. Подивіться, яке воно порівняно з моєю рукою. А в мене грецька карбонара. А на завершення нам ще принесли фруктову нарізку, теж як комплімент від закладу. Ми, звісно, цього всього не з'їли і попросили, щоб нам запакували це з собою. І ми вже будемо мати вечерю на сьогодні. Ми побачили, що щось загорілося, і десь півгодини згодом, якраз сиділи в ресторані, в нас почався аларм на телефонах, і прийшло смс-повідомлення про те, що тут лісова пожежа близько нас, і потрібно бути дуже обачним. Вертольоти літають, набирають воду з моря, але здається, вже все як то опанували. Ось бачите, один вертольот полетів. І ще інший, вже з таким ковшиком. І так, запрошую вас у румтур нашого останнього номеру на 2 дні. Відразу маємо кімнатку з телевізором та таким ліжечком. Тут буде спати Богдан, якщо буде вредний. Жартую. А може й ні. Далі ось така шафа, зона з умивальником, дзеркало. Тут у нас туалет та душ, нічого особливого. Переходимо в кімнату. Тут в нас велике ліжко, величезне. Також подивіться на цю бамбукову драбинку. В нас така є вдома, дуже мені подобається. Приємна деталь, що готель залишив нам печенька та горішки. Давайте ж поглянемо, що там у холодильничку. Тут все по стандарту. 2 малесенькі водички, не газовані. І родзинка номера – це ось такий балкон з видом на море. Вагомий такий мінус цього готелю єдиний в тому, що тут немає абсолютно ніякого паркінгу. І ми його шукали, 2 кола так зробили, і тільки тоді нам вдалося знайти одне місце, і так воно таке собі, бо воно так на повороті, але більше вільних не було. Ну, з цим важко. Дивіться, який цікавий стаканчик, зроблений, щоб ставити свої щітки. Він керамічний, але зроблений як під пластиковий стаканчик, який пам'ятаєте. Цікаво придумали. І ще подивіться, як вони гарненько склали простинку, да, таким корабликом. Дуже мило. Яка цікава сушарка. Ти її так тянеш, і вона в тебе розкладається. І ось так складається. Технологія. Тут на балкончику ми собі гарнесенько повечеряли. І зараз будемо митись і відпочивати. І хочу вам показати вид, при якому ми вечеряли. Вже сіло сонечко, ну і так атмосферненько. Добрий раночок, ми якраз повертались зі сніданку, і я вирішила показати вам сан-деск-зону в нашому готелі. Це такий вихід на дах, звідки відкривається гарний вид на внутрішній дворик. Тут також є такий милий басейн від нашого готелю. Ще, як бачите, такий красивий краєвид на гори з одного боку, а з іншого ось там проглядається вже море. Ну, красота. Ну що ж, вирушаємо далі. В місті Херсонісус, де ми зупинялися, пляжі нас особливо не вразили, або ж, можливо, ми просто їх не догледіли. Тож ми поїхали на Волісма Біч, а дорогою Крит знову балував нас своїми неймовірними краєвидами, ну справжні картинки з Pinterest. Так, ми вже приїхали, будемо йти на цей пляж, що і були вчора. Ось там в горах була лісова пожежа.
Але ми сьогодні вже там проїжджали, бо вчора ми не могли проїхати саме тою дорогою, де була лісова пожежа, тому що вона була перекрита. Ми сьогодні там проїжджали і фактично там були такі згорені чорні плями, але вже пожежа була погашена, так що все добре. На дорогу до цього пляжу ми витратили 1 годину їзди. Звісно, ми хотіли знайти щось ближче цього пляжу, але, на жаль, Просто не було де орендувати А є так, тут надзвичайно дорого орендувати. 800 євро за 2 ночі хочуть. І не так багато готелів. І вище. Тобто дорого. Це вже сад. Єдине, що тут не дуже зручний захід у саму воду, бо на самому початку камінчики. Потрібно мати спеціальні капчики, яких, звісно, з нас з Богданом немає. Тому ми такі йдемо як каракатіці, але далі пісочок і дуже класно, зручно. Мілко, хочеш далі, глибше. Так що таке. А хочеш більше такого екстремального, там ззаді є камінці, можна на каміннях і там собі снуркувати. Вчора ми пробували, але я не такий плавець. Мені трохи страшнувато, коли велика глибина, і я не знаю, коли я зможу торкнутися дна. Да? Тобто мені треба знати, що там мілко, або з камінця на камінець перепливати, бо коли отак от просто пливаєш у відкритому просторі, то мені надзвичайно важко. Ну, треба підкачатися, ходити до плавання, Богдан якийсь. Богдан он там пішов купатися. Бачите цього видрія, який пливе. А це вже вплав пішла і я. Хоч ми сьогодні і приїхали на цей пляж набагато раніше, всі місця все одно вже були зайняті. Я не знаю, як вони це роблять. Потрібно приїжджати туди в 8 годині, напевно. Ми 2 рази пройшлися по пляжу, щоб знайти собі якесь місце. Ми зараз будемо пробувати лимонад, який робиться тут, у сусідньому містечку. Нам тільки що жінка, яка нас обслуговувала, розповіла, що це сімейна фірма, яка працює вже 30 років. Десь це місцевий продукт, так що коштує. Смачний, класний, такий освіжаючий. Ми тут приїхали в таку піцерію місцеву, тут хороші відгуки, якийсь салатик. А це дуже особливий соус, який готують у цьому закладі. Він є з гірчицею, оливковою олією, базилією та іншими спеціями. Дуже смачний. Це грецька піца. Що ж, будемо куштувати і скажемо вам потім свою думку. Смачного можна. Це десерт, який нам принесли як комплімент від закладу. Так приємно. Біле з чорним чи чорне з білим? Я хочу попробувати і то, і то. Воно то саме. Ні, я хочу попробувати. Вона така дуже ніжна, дуже лагідна. Знаєте, що нагадує? Морозиво зебра. У нас колись було шоколадний пломбір і звичайний. Дуже смачно і приємно. Після обіду ми вирушили на схід острова у район Ла-Сіті, неподалік від курортного містечка Елунда. Ця частина Криту здалася нам значно заможнішою. Там були великі вілли, резорти, все виглядало більш сучаснішим та новішим. Нашою ціллю там був пляж Колакіта, що розташований на одноіменному півострові. На фото він виглядав привабливо, тож ми вирішили поїхати. Але ми не дочитались про дорогу, яка веде туди, і це стало справжнім випробуванням. Спочатку все було добре, дорога була нормальна, а потім вона звузилась настільки, що ми, щоб розминутися з іншими машинами, нам доводилось складати дзеркала, і ми проїжджали буквально в міліметр. Це був такий стрес, що я навіть цього і не знімала, бо зовсім було не до того. Сам пляж Колакіта, звісно, красивий, прозора вода, гарний пейзаж, але берегова лінія дуже вузька. Місця небагато. Тим не менш, я думаю, завжди можна знайти якийсь вільний куточок збоку. Категорично не рекомендуємо їхати сюди автомобілем. Ми там побачили дуже багато пошкоджених, обчухраних машин, деякі були навіть без дзеркал. Тому краще припливайте сюди човном або ж обирайте квадроцикл, мотоцикл чи якийсь багі. І, звісно, окремий респект для пана Богдана, адже він себе показав справжнім профі-водієм. Good job! Повертаючись назад, ми почали ловити Golden Hour серед скель.
ця естетика Крита не залишає тебе байдужим. Хоч раз у житті сюди точно потрібно приїхати. Це ми вже в Херсонісі, дуже туристичне місто, багато відпочивальників, молоді. Якщо ви любите нічні тусовки, то тут вам сподобається. Це хол нашого готелю, там офіс, вид на море. І зразу покажу суперліфт. Він такий малесенький. Він максимально написано на 3 людини. Він такий дуже-дуже повільний. Там вже кінець. Така коробочка маленька. Такого клаустрофобія, то я думаю, буде не дуже комфортно. В останній день, поснідавши в нашому готелі, ми виселились та поїхали на море. Там ми провели кілька годин, наостанок досхочу накупалися і повернулися вже до Геракліона. Це вже наша вечеря, звісно, грецький салат, ну а куди ж без нього? У мене була грецька паста з домашнім творогом. Твій розмірчик ложечки, Олеся. Якраз на твою губу велику. А Богдан, наче той пан Коцький, мав картопельку, таку сочну курочку. Дивіться, який класний десерт нам принесли. Це грецький десерт, грецька цукерка. Це холодна ваніль. Вона подається в такій стопочці. Її потрібно отак от взяти, трошки лизнути. Вона вкусити і замурити назад. Це солодкість, це просто ніжність. І це, подивіться, оце нам принесли. Богданові таке принесли. Принесли нам це стечко і фрукти. І водочка. І водочка, звісно. І це все комплімент від закладу. Цей заклад, він просто best of the best. До речі, цей заклад був саме перший заклад, в який ми потрапили 2 роки тому. Ми йшли з аеропорта пішки. Він був просто неймовірний. Він настільки круту планку заклав, що було важко її побити. У мене на Креті тільки 2 улюблених заклади. Це цей і той в тому містечку, що ми були. Рибачили. Цих 2 топчики. Оцей і оцей. Цей ресторан був просто несамовитий, а майже всі це були місцеві жителі. То ви розумієте, як це показник. Ми вже останні години, так сказати, добуваємо нашої відпустки. Сьогодні ми з самого ранку поснідали, зібрали речі, поїхали, покупалися. Я навіть встигла трохи і згоріти. Шкода, що в нас немає GoPro-камери, щоб плавати разом з нею, тому що ми сьогодні бачили рибок і пливали з рибками. Так, це було дуже-дуже класно. Такі рибки біля камінців пливали. Було спокійне дуже море, і вони всі поприпливали, бо як був шторм, то їх і не було. Десь вони ховалися. Потім ми поїхали, вже вернулись в Геракліон, пообідали, хорошо ви бачили в цьому закладі. Потім ми поїхали мити машину, чистити машину, її видраювати до такого состояння, в якому вона була. Все поприбирали. І потім я перепаковувала речі, за що мені зайняло десь годину. Ми стояли на парковці, і Богдан така сидів, а я коротше, ганяла, бігла вокруг тої машини, і цигани біля мене. Ми так разом з ними вони дивилися, що я роблю, я на траві чемодан розложила, перепаковувала. Да. Потім переодягалася, тому що я їду в штанах, мені просто холодно в літаках завжди. На вулиці так трохи спекотненько в таких штанішках ходити. Ну це такі котонові, легкі. От, і ми заїхали ще в Lidl, купили водичку і салфетки. Кінчили, все ж чистили, так що ми зараз будемо добиратися до аеропорта. І чекати. Нам потрібно о 8 бути там, щоб здати машину, нас заберуть. Нам її привезли до номера, з аеропорта вже її заберуть. Дуже зручно, що не потрібно якось думати, як добратися до аеропорта, чи визивати таксі, чи щось такого. А в 22:05 ми вилітаємо і будемо десь 12:30 в Польщі. Там нас вже забере моя тьотя Алла, / Аліція, приїде на своєму брунчику. Ну все. Наша ласточка, наш Адамчик. Я буду за ним сумувати, він класний.
Аеропорт з красивими краєвидами. Да? Там гори, сонечко сідає. Мурчик раз. Мурчик два. І там ще один мурчик. Ви подивіться. Сподіваємося, вам було цікаво провести цей час разом з нами. Будемо щиро вдячні вашій підтримці в якості вподобайки та якомусь хорошому коментареві. Бажаємо вам, як завжди, усього що найкращого. І до зустрічі в нових випусках.